Друзі, я хочу привітати нашу країну з ухваленням одного з самих інноваційних законів за всю її історію. Не більше, ні менше. Законопроекту про віртуальні активи. Сьогодні ми створили одне з найкращих законодавчих регулювань в Європі і в світі. Тому що буквально 5 країн світу взагалі якось підійшли до цієї теми. Сьогодні, від сьогодні можуть видихнути наші розробники, які зможуть реєструвати компанії в Україні і захищати свої права у судах. Зможуть повертатися наші програмісти. Про це напишуть всі західні видання, я впевнений, дізнаються у Кремнієвій долині. Віднині ми почали нову епоху в Україні, епоху віртуальних активів. Насправді, дійсно, сьогодні такий досить історичний момент. Це ще не початок, але тому що потрібно внести зміни до податкового кодексу, але це вже насправді таке досить суттєвий крок до регулювання ринку віртуальних активів, який наблизить нас до прозорої взаємодії між продавцями, покупцями, біржами, державою. Тому що на сьогоднішній день навіть люди, які мають ці криптоактиви, вони не захищені, вони поза правовим полем. Більш того, ми сподіваємося на досить великий приток інвестицій з-за кордону до нашого українського бізнесу. На сьогоднішній день 1 мільярд гривень складає обіг криптоактивів в Україні, але вони всі поза фактично правовим полем. Від сьогодні це поле створюється, і ми сподіваємося, що цей мільярд буде помножений, мабуть, в десятки разів. Дякую. Ну, по-перше, я хочу подякувати депутатам за підтримку і сказати, що ми в Мінцифри працюємо над створенням нових можливостей для українців, нових можливостей для бізнесу. І віртуальні активи, криптоактиви – це саме про це. Ми, знаєте, напевно, ми як країна не можемо стати там чемпіонами у всьому. Є країни, які роблять дуже гарні машини, є країни, які дуже гарно грають в футбол, але є речі в Україні, в яких ми можемо бути першими. І це віртуальний актив. Дійсно, як не так багато країн прийняли вже на цей час законодавство, і ми будемо одні з перших. Будемо показувати приклад іншим країнам, як це зробити. І це дійсно про інвестиції, це дійсно про створення робочих місць. Наприклад, сьогодні, як вже казали, десь приблизно до мільярда гривень день десь в тині. Це може бути виведено в легальний обіг. Також є гравці, міжнародні гравці, великі біржі, великі компанії з мільйонними статками, з мільйонними обігом, які готові прийти до України вже. З деякими з них ми вже пропрацювали, і вони дуже чекали цього законодавства. Тому ми дійсно віримо, що сьогодні ми відкрили таку нову сторінку в майбутнє, і це нова економіка, це нові можливості для українців, для бізнесу і для держави, інвестиції, податки і гарна репутація країни в світі. Дякую.